Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй збирається на нове засідання через військову операцію Туреччини. Там ситуація загострюється. Турки у Сирії воюють проти курдів, які хочуть створити свою державу на територіях, де вони проживають у трьох країнах – Туреччині, Сирії та Іраку. Лік загиблих та поранених вже йде на десятки. Ініціаторами нинішнього засідання стали країни Євросоюзу, які, крім Угорщини, засуджують введення Анкарою військ до Сирії. На попередній Раді не вдалося ухвалити резолюцію проти Туреччини. Росія її заблокувала. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе нове засідання, присвячене ситуації в Сирії. Там знову запеклі бої. Бої спалахнули з новою силою після вторгнення минулого тижня турецьких військ. Операцію назвали «Мирна весна». Загинули вже понад 50 мирних жителів. Турки на сирійській території воюють проти курдів, які хочуть заснувати власну державу на територіях, де вони проживають у трьох країнах – Туреччині, Сирії та Іраку. Втім, в міжнародній спільноті Анкара пояснює свої дії тим, що хоче, по-перше, знищити терористів, так турецький президент Реджеп Ердоган називає курдів, по-друге, створити в Сирії ще одну так звану зону безпеки, щоб оселити там біженців, які останнім часом масово тікали до Туреччини. Якщо буде на те воля Всевишнього, ми зможемо гарантувати безпеку на території від Манбіджа до нашого кордону з Іраком. На першому етапі повернемо додому 1 або 2 мільйони сирійських біженців. Манбідж – це місто, з якого щойно вийшли американські війська. Тим часом налякані цивільні потяглися до Іраку всіма правдами чи неправдами, долаючи перешкоди. Вони не пустили нас, не дозволили перетнути кордон. Ми з дітьми перейшли його нелегально. Це була довга подорож пішки. Коли дісталися сюди, були геть знесилені. Курди нині протистоять в Сирії трьом, а то й чотирьом силам. Окрім турків, ще й урядовим військам диктатора Башара Асада, яких підтримують росіяни, а також повстанцям, які воюють проти Асада. Сполучені Штати самоусунулися. Президент Дональд Трамп оголосив про виведення американських військ. Їхні позиції зараз активно займають асадівці та росіяни. Всі, хто знаходиться на території любого государства, в даному випадку Сирійської Арабської Республіки, знаходяться нелегітимно. Должны покинуть эту территорию. Это касается вообще всех государств. Если будущее руководство, легитимное руководство Сирии скажет, что она не нуждается больше и в присутствии российских вооруженных сил, это касается і Російської Федерації теж. При цьому Вашингтон проти сирійської кампанії Туреччини і вже запровадив санкції. Ми хочемо повернути наших солдатів додому після стількох років. Вони найкращі вояки на світі, але вони не поліція. Нехай безпеку тепер гарантують турки. Ми вимагаємо припинення вогню і вже запровадили відчутні санкції. Якщо ці обмеження не подіють, у нас багато чого іншого є в запасі. Проти і Євросоюз, який обмежив продаж зброї Анкарі. Не засудила дії турецького президента лише Угорщина, після того, як він пригрозив відкрити новій хвилі сирійських мігрантів ворота до ЄС. Усім цим готова скористатися Росія, яка зацікавлена і в продажі туркам зброї, і в переманюванні на свій бік Туреччини, учасниці НАТО, і в дестабілізації ситуації в Сирії, а заодно і Євросоюзі. На попередньому засіданні Ради безпеки ООН Москва заблокувала резолюцію проти Анкари. Нинішнє зібрання ініціювали країни ЄС. Туреччина вже почала платити за вторгнення. З Сирії обстріляли прикордонні турецькі території. Загинули 2 людей, 12 поранені. Минулого тижня за подібних обставин в Туреччині загинули 8 людей і 35 були поранені. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.